що робити треба з виборами, з розведенням військ, і, зокрема, ну, з тими людьми, які ви вже сказали, інфіковані там чимось на Донбасі. Хоча ми визнаємо, що це наші люди, Донбас – це Україна, вони так само мають право на мирне існування під владою з Києва, правда ж? Безумовно, інфіковані російською пропагандою, на превеликий жаль. І це об'єктивна реальність, з якою я навряд чи думаю, хтось буде сперечатися. Мій, як ви кажете, формула чи план дуже простий. Україна повинна захищати свої національні інтереси. Наш національний інтерес полягає у тому, щоб повернути ці території, не давши можливість Путіну реалізувати план по розвалу країни. Перемовини в мінському форматі не є ефективними. Підписані Порошенком мінські домовленості, які не ратифіковані встановленому законодавством порядку Верховною Радою, вони не мають жодної юридичної сили, так само, як і формула Штайнмайєра. Треба міняти переговорний процес, залучати Сполучені Штати, незважаючи на позицію Трампа, як ми бачимо, більше таку різнопланову, але як гарантів Будапештського меморандуму треба залучати Сполучені Штати. Треба підписувати не принизливі формули Штайнмайєра, які забирають у нас майбутнє, а виходити на новий рівень переговорів – це виконання Будапештського меморандуму і його дотримання. Крім того, я абсолютно впевнений, якщо Сполучені Штати серйозно включаться у цю історію, у нашу боротьбу, а не лише там постачання нам зброї, а і, в першу чергу, дипломатичний фронт, політичний тиск на Росію, санкційний тиск на Росію, ми у підсумку досягнемо цього результату – повернення території. Я не кажу, що це буде сьогодні. Цього, на жаль, не буде ні сьогодні, ні завтра, ні через місяць. Як казав Черчилль, можна за 2 години досягнути миру, піднявши руки і здавши суверенітет і свою майбутнє. До миру є дорога поразки, дорога перемоги. От я пропоную, щоб Зеленський не йшов дорогою поразки, на яку він став сьогодні. Тому що він прирікає на цю поразку. Сьогодні ми маємо проблему, як ви кажете, конфлікт, а насправді війну на Донбасі. А завтра в результаті політики Зеленського ми будемо мати війну в усій Україні. Тому моя формула і план один – це повернення миру, повернення території, не зраджуючи країну, пам'ять десятків тисяч убитих наших військовослужбовців, не плюючи на їхні могили, поважаючи право українського народу на суверенітет і на самостійне життя. Ніхто зовні не має права диктувати нам, які закони писати і за якою політикою жити.